Трукам – пристрій для вимірювання і фіксації швидкості, який використовується патрульною поліцією. Ці прилади суттєво допомагають у роботі. Трукам – це прилад, який можна використовувати, як тримаючи його в руках патрульних поліцейських, перебуваючи на місці вимірювання, так і на певному обладнанні штативного типу, також керуючи ним у напрямку вимірювання швидкості. Варто зазначити, що патрульна поліція стежить за дотриманням швидкісного режиму виключно на дозволених ділянках, та вони позначені спеціальними знаками. Патрульні поліцейські на цих ділянках можуть здійснювати вимірювання швидкості та контролювати швидкісний режим, перебуваючи біля патрульного автомобіля із увімкненими проблисковими маячками синього кольору. Наразі у розпорядженні патрульних Закарпаття таких приладів є 5. Кожен екіпаж перед тим, як здійснювати вимірювання швидкісного режиму, реєструється і безпосередньо перебуваючи на відрізку вимірювання швидкості, контролює та вимірює швидкість транспортних засобів, які рухаються в межах міста або поза ним. У цьому році вже зафіксовано чимало порушень швидкості водіями. За перше півріччя 2021 року патрульні поліцейські за допомогою приладу Трукам зафіксували перевищення швидкості більше, ніж на 20 кілометрів – це більше 12 тисяч випадків, більше, ніж на 50 кілометрів – це понад 600 випадків. Що стосується відповідальності за таке порушення, то якщо в межах міста або поза ним швидкість перебільшена більше, ніж на 20 кілометрів, відповідальність складає 340 гривень штраф накладення відповідальності у вигляді штрафу. Якщо це швидкість перевищена більше, ніж 50 км на годину, то відповідальність зростає в рази і вже становить 1700 гривень. Тож будьте обережними на дорогах, не порушуйте правил, і це допоможе не лише зберегти свої кошти, а й 100% допоможе врятувати не одне життя.